беремо нахуй зажигання. Знімай. А, я думав, безпально. Фільтр є? Нема нахуй фільтр. Давай. Бля. Ой. Там висипеться. Заїбав, сука. Блядь, пизда нахуй. Ти імбіцил, ти в курсі? Ти в курсі, що ти імбіцил? А, що робити, якщо не заводиться скутер? Заводиться, так йди нахуй. Дякую. Та я розумію, що, блядь... Заїбав! Нахуй. Чей що кікстартер? Дивись, знімай. То поможе. Відео вже йде 1 хвилину. Добре. Дивись, бачиш карбюратор? Йоп твою. Диви. Ні, дивись, тут знімай ту область, тільки грязь. Фу. Не роби, дебіла ти кусок. Дивись, берем нахуй такого. Бабся. Треба буде знати, як робити скутера. Роби якийсь імбіцилізм, людям вже то скучно. Я взагалі-то роблю той скутер, який ти не помниш. Тепер поняли, як робити скутер? Настоящий майстер. Дивіться, повторюю челендж для дебілів. Тако. Результат. Все понятно? До свидания. Давай, ти хочеш ще фінальну походочку.